Нещодавно в Олександрії просто серед білого дня, близько 15-ї години, стався розбійний напад. Неподалік центрального ринку на жінку напав невідомий з ножем. Про це до міського відділу міліції повідомила сама потерпіла. До неї підбіг невідомий чоловік, підставив до шиї ножа та вимагав кошти та мобільні телефони. На місце пригоди одразу виїхала слідчо-оперативна група міськвідділу. Правоохоронці встановили, що на жінку напав 30-річний місцевий житель і оперативно затримали зловмисника. Зловмисника було затримано вже впродовж 2 годин. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу «Розбій». Підозрюваному оголошено підозру у вчиненні даного кримінального правопорушення. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. Разом з тим правоохоронці з'ясували, що під час нападу на Олександрійку зловмисник діяв не сам. У нього була 31-річна співучасниця. Коли чоловік підставив ножа до шиї потерпілої, жінка в цей час витягла з її сумки 3 мобільних телефони та 400 гривень. Чоловікові наразі оголошено про підозру, що до жінки наразі триває слідство, проте вона теж визначена як співучасниця вчинення даного кримінального правопорушення. І підозрюваний у розбої, і його співучасниця раніше судимостей не мали. Співучасниці у разі доведення її вини теж загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років за частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України. Мобільні телефони та гроші, викрадені у жінки, зловмисник продати не встиг, тож правоохоронці повернули речі потерпілій.